Суд виніс вирок збувачу амфетаміну. 41-річний лучанин 9 років проведе за ґратами. Його протиправну діяльність і дії його спільників документували поліцейські протягом кількох місяців у 2017 та 2018 роках. Правоохоронці встановили, що зловмисник отримував заборонені речовини, фасував їх та підшуковував так званих клієнтів. Є декілька підтверджених фактів збуту психотропної речовини на території Луцька. А під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили амфетамін, пристрої для вживання, електронні ваги, банківські картки тощо. Тепер же наркоторговець понесе покарання за скоєне, 9 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна.